Сумській центральній лікарні запрацював перший сучасний ангіограф. Завдяки новому обладнанню, що досліджує кровоносні судини, лікарі зможуть виконувати оперативні втручання через невеликі проколи тканин або природні фізіологічні отвори. Більше у наступному сюжеті. Ангіографія – це метод спеціального рентгенологічного дослідження кровоносних судин різних органів. Це потужний апарат, який дозволяє нам виконувати всі втручання малоінвазивним шляхом. Він має безперебійник, що нам дуже рятує на даний час, оскільки світло буває виключається, апарат не виключається. Тобто ми можемо спокійно працювати і завершити свою операцію. Раніше у місті був пересувний ангіограф, але лікарі завжди мріяли про більш потужний. За словами директора лікарні Валентини Доміна, до Сум на операції тепер приїжджають пацієнти з різних регіонів. Зараз до нас потрапляють хворі з інфарктами, які обов'язково проходять через цей кабінет, і ви бачите, що він згідно вимога Міністерства охорони здоров'я розташований саме на першому поверсі у відділенні екстреної медичної допомоги. Такі вимоги були, коли розпочалась програма «Велике будівництво», і ми створювали відділення, які раніше називались приймальними. Для того, щоб встановити нове обладнання, керівництву лікарні треба було відремонтувати приміщення відділення екстреної медичної допомоги, підвести туди кисень, закупити додаткове обладнання. Усі вимоги були виконані, говорить міський голова Олександр Лисенко. Для нас важливо, щоб ми нашим мешканцям показали, що для цього, щоб отримати таку якісну послугу операційного втручання, не треба їхати зараз в Харків або в Київ, в інше місто велике, де можливо там є імениті лікарі, тому що лікарі сьогодні є імениті вже в нашому цьому відділенні, в нашій лікарні, і можна сюди швидко потрапити, якщо є така проблема з здоров'ям, тому що витрачання часу, воно впливає і на якість життя, і на саме проходження операції. Наразі у планах лікарні встановити ще магнітно-резонансний томограф. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».